to have had the opportunity to serve the country I love. Ці кадри теж залишаться у історії. Тереза Мей плаче, залишаючи посаду прем'єр-міністра Великої Британії. Вона подала у відставку, бо не змогла реалізувати Брексіт, тобто втілити у життя те, за що проголосував народ. Мей сказала, що ні на кого не тримає зла, тільки вдячність за можливість служити країні, яку вона любить. Ну і після цих слів, Оксана, у прем'єра потекли сльози. Яка вона все-таки фантастична жінка. Ех... А у нас цього тижня плачуть шанувальники Насті Кам'янських. Бачите, така спокуслива наречена була. Слухай, я, якщо чесно, думав, що оці всі розмови про їхнє весілля, ну, просто піар. А виявляється, просто кохання. Цього четверга пара таки побралася, взяла шлюб в дорогому італійському ресторані під Києвом. Ось Потап носив Настю на руках, а вона була в сукні від відомого ізраїльського дизайнера. Цікаво, що дарували молодим, адже зірки, вони ж люблять різні такі оригінальні штуки. Я вичитала в соцмережах, що хтось там навіть квитки на Марс приніс. Це щось новеньке. Раніше дарувало ділянки на місяці, наприклад. Я так зрозуміла, що це не про оці сертифікати, типу рогі і копита. Справа в тому, що цього тижня НАСА реально почала розповсюджувати ось такі квитки на червону планету, причому безкоштовно. Це що, жарт? Он Ілон Маск досі на місяць не може полетіти. Ну, справа в тому, що це не фізична подорож на Марс, а просто твоє ім'я впишуть на спеціальний чіп, який реально відправиться на червону планету в космічному кораблі в 2020 році. Візитівка для марсіан, щоб знали, кого зустрічати. Слухай, ну зараз реально звучить смішно, але технологія розвивається такими темпами, що не знаєш, чого чекати за кілька років. Наш Веніамін Трубачов побував в космопорту, який будує Велика Британія. Уявіть, звідти запускатимуть туристів у космос. Коли і навіщо мільярдер Джеф Безос хоче побудувати Гаваї на орбіті? Отже, далі неймовірні космічні ексклюзиви з Лондона. Космічний туризм, коли польоти стануть доступними. Зовсім скоро люди зможуть купувати квитки у космос онлайн. Заселення місяця, фантастика стає реальністю. Ось так виглядатимуть поселення, хмарочоси та зелені парки. Колонізація Марсу, чи зможуть люди жити на червоній планеті? Марс найкраще підходить для людей, там багато ресурсів. Та найновіші розробки – космічні сонячні панелі та інтернет. По суті, це новий інтернет-провайдер, тільки за пределами Землі. А також космічні роботи, автомобілі та 3D-принтери. Яким буде космічне майбутнє? Графство Корнвелл – робочий регіон Англії, де здавна активно працювала гірнича добувна промисловість. Але у 90-ті підприємства через нерентабельність закрились. І тепер тут вирішили підкорювати космос. Космічний туризм стає реальністю. Тут, у містечку Ньюквей на південному заході Великобританії, будують космопорт. Звідси пускатимуть ракети, і вони здійматимуться у небо прямо над Атлантичним океаном. І за цим дійством можуть спостерігати усі охочі. А згодом і піднятися у небо. Ось як усе це буде виглядати. Літак з прикріпленим космічним апаратом буде злітати так само, як і звичайні судна. А потім на заданій висоті ракета відділиться і вже буде виводити на орбіту Землі вантаж чи супутник. На першому етапі такі польоти мають стати регулярними, а згодом за таким же принципом у космос будуть літати і люди. Пасажирські ракети пройдуть ще випробування, і можна вже буде онлайн забронювати квиток. Космічна індустрія дуже швидко комерціалізується. Зовсім скоро ми будемо відправляти ракети у космос з людьми, які будуть повертатись, отримавши досвід польотів. І це не буде здаватися чимось незвичним. Ще сміливіший проект представив мультимільярдер та великий мрійник Джеф Безос. Він показав апарат для польотів не просто у космос, а на супутник Землі Місяць. This is Blue Moon. Безпілотний апарат називається Blue Moon. Він буде придатний для багаторазового використання. Його можна завантажити різними космічними інструментами та супутниками. Влада США каже, що американці повинні повернутися на місяць впродовж наступних 5 років. Ми згодні з цим і будемо допомагати. Наш корабель майже готовий. Більше того, цей корабель зможе доставити на місяць 4 спеціальні самохідні транспортні засоби. Простіше кажучи, місяцеходи, які зможуть досліджувати поверхню.
Але це ще не все. Космічний апарат Безоса повинен приземлитись на південному полюсі місяця, де є запаси льоду, який планують використовувати для виробництва водню. Вчені знайшли лід у кратерах. Це надзвичайно цінна інформація. З льоду ми можемо виробляти кисень та водень, за допомогою якого видобувати енергію для подальших подорожей космічною системою. Плани грандіозні. Безос хоче створити величезні поселення на орбіті і навіть показав кілька макетів, якими, на його думку, будуть космічні міста. Там зможуть жити сотні мільйонів людей. Клімат нагадуватиме Гаваї, а про землетруси і стихійні лиха можна буде забути. Там буде високошвидкісний транспорт, землі для сільського господарства, будуть літаки-дрони, будуть навіть парки з тваринами та зони для відпочинку. Здається, такі ідеї занадто сміливі і малоймовірні. Але ще зовсім недавно і просто висадка на місяць була фантастикою. Але рівно 50 років тому американець Ніл Армстронг це зробив. Висадка американців на місяць була відповіддю США на перший політ у космос людини Юрія Гагаріна. Тоді США та Радянський Союз змагались за першість у космосі, і уряди країн розробляли таємні програми з освоєння інших планет. Більшість документів досі засекречені. Хочу літати в Венері, Марсу. По-настоящому політети. Це був не такий вже і жарт. У той час ракетну програму Радянського Союзу очолював українець Сергій Корольов, який дійсно планував польоти на інші планети. Першою програмою, яку розробляв Сергій Корольов, все ж таки була програма польотів на Марс. У останні роки теж марсіанська тема дуже активно розробляється. За словами учених, найближчі 30 років має щось відбутися. Лише зараз знімають гриф цілком таємно з документів, на яких стоять підписи Корольова. І виявляється, його плани та ідеї були пророчими. Мрією Корольова було, щоб польоти в космос були доступними. Він казав, що колись польоти в космос будуть за найкращі досягнення у праці, за профспілковими путівками. Ідеї Корольова про космічний туризм та освоєння Марсу не полишають Ілона Маска. Власник компанії SpaceX розробляє ракету, яка зможе долетіти до червоної планети з людьми і повернутись назад. Більше того, у планах Ілона Маска заснувати там колонію. Бізнесмена та винахідника не бентежить, що планета знаходиться надто далеко і людей ще там не було. Але це поки, наголошує Маск і періодично публікує макети майбутніх марсіанських поселень. На Марсі багато ресурсів, і він з-поміж усіх планет найкраще підходить для людського життя і для створення там самодостатньої цивілізації. Ми плануємо, що люди там житимуть постійно. Люди освоюють космос неймовірно швидко і вже там створюють необхідну інфраструктуру. Українська компанія, яка базується у Великобританії, бере участь у запуску надсучасного телекомунікаційного супутника. Він буде осуществлять зв'язку між Землею і Луною. Потому что в будущем планируется очень большое количество миссий на Луну. И вот этот спутник, он будет тем связующим звеном между Землей и Луной. По суті, це новий інтернет-провайдер, тільки за пределами Землі. Тобто зовсім скоро може з'явитися космічний інтернет. Якщо люди почнуть заселяти місяць, треба ж буде якось їм постити фото у Фейсбуці чи Інстаграмі. Можливо, ті ж астронавти, які будуть знаходитися на території Луни, зможуть спілкуватися з допомогою цієї технології, з допомогою відомих нам уже таких комунікаційних методів, як Skype. Також у Британії існує ціла програма по запуску ось таких космічних сонячних панелей, які будуть передавати енергію на Землю і задовольняти потреби кораблів, супутників та поселень у космосі. Ми запускаємо невеличкий апарат. Вже у космосі панель розкривається і виходить велика площа сонячних панелей. Це дуже ефективно. Цей принцип називається оригамі. Ось як це буде виглядати у космосі. Сонячна панель, немов паперова оригамі, розкривається у потрібному місці. А потім так само швидко може згорнутись і перелетіти на інше місце. Компанії зараз активно розробляють космічні автомобілі та роботів, а 3D-принтери ось так будуть друкувати необхідні предмети прямо на орбітальних станціях. Вже навіть є пристрої, які будуть збирати космічне сміття, якого вже вдосталь обертається навколо Землі. Ера насправді великих космічних подорожей лише починається. З Великобританії Веніамін Трубачов, «Факти тижня».